Ми ще навіть не потрапили до Австралії, але наші австралійські пригоди вже почалися тут, на Балі, оскільки щойно ми дізналися, що літак на Австралію до Дарвіна просто відмінили. Ми шпарили сюди 15 кілометрів як дурні, щоб вчасно все спакувати, велосипеди і сісти на літак спокійно. І що ж, тепер літака немає. Вони не знають, коли буде, можливо завтра, можливо ні, тому що погода погана. І от тепер ми шукаємо, тут виглядаємо місце в якомусь закапелку, де би лягти на підлогу, покласти каремати і переспати до 6 ранку, коли вони почнуть знову працювати і знатимуть, чи буде все ж таки літак. Єдине, чим вони нас потішили, дали такі ваучери, зараз я вам покажу. І сказали, ви можете випити собі каву за цей ваучер чи щось там взяти на 100 тисяч рупій в одному з цих кафе. Та не хочу я вашої кави, я хочу полетіти до Австралії. Ми просунулися вперед. Десь більше, ніж половину дня ми просто чекали і наслухались різних історій. Багато людей, які теж мали цією компанією летіти ще кілька днів тому. Є такі, що по 11 днів, по 12 днів чекали, по 9, по 8. Тобто кожного дня вони приходили, їм казали завтра. Ми вже такі в шоці. Що ж робити? Ми не можемо чекати 10 днів. Потім там був цей список, і врешті-решт, десь після обіду, жінка виходити і по списку викликати людей і відправляти, коли були вільні місця на рейси. І тут раз муляр. Володю покликали, мене теж, ми швидко спакували все, біжимо туди. Там щось нас не могли довго знайти в системі. Потім вже нас відправили до іншої дівчини. Інша дівчина, ми десь ще півгодини витратили на те, але врешті-решт нас таки впустили, все нормально. Велосипеди взяли безкоштовно, як екстра багаж. Але ми летимо не до Дарвіна, а до Мельбурна. Це південь Австралії. А потім з Мельбурна нас пообіцяли доправити цією ж компанією безкоштовно до Дарвіна. Тому тримаємо, схрестивши пальці на руках, аби все було добре, і аби ми нарешті долетіли до Дарвіна і розпочали і продовжили нашу веломандрівку до Сіднея. Але то був дурдомний нині день, чесно я вам скажу, тому що вночі ми практично не спали. Зранку з 5:30 ми на ногах. Що ще тішило трошки, що вони хоч давали ці талони, ваучери, що трохи ми могли щось поїсти. Зараз 5:00. В 5:05 виліт звідси з Балі і прилітаємо в Мельбурн в 1:30 ночі. Так що летіти чимало. Другу ніч ми не спимо, але нарешті прибули вже до Мельбурна. Дуже зимно, 14 градусів, після спеки плюс 35-14 зразу. О 8 годині зараз має бути літак до Дарвіна. І я думаю, є ось 8:05, все буде класно. Що ж, друзі, ми вже в Дарвіні, на австралійській землі. Позаду нас новорічна ялинка, оскільки наближається Новий рік, як ви знаєте. А нам зараз шпарити до Сіднея по спеці, і це дуже незвично бачити зараз тут новорічну ялинку в таку погоду. Перше враження від країни, від Австралії – це скрізь посміхнені люди. Дуже багато людей, які з нами зустрічаються, просто зустрічаються поглядами, вони всі посміхаються нам, вже не говорячи про персонал в аеропорту.
Поки ми стояли, збирали наші велосипеди і запаковували весь багаж, до нас підійшло кілька людей, вони теж велосипедисти, які розпитували, бажали нам щасливої дороги. Підійшов теж дідусь, років 80, і він каже: о, я теж тільки що з туру повернувся, проїхав Аляску, Канаду, Америку, Південну Америку. Ми такі, ого. Тобто всі підходять, розпитують, а як ви привозите багаж, а звідки ви їдете, а ну всього вам найкраще. Ну це фантастика. Також ми тут фотографувалися, підбіг дядечко, каже, давайте я вас сфотографую, що ж ви мучитесь. Тобто всі такі позитивні. Дай Боже, щоб це було так постійно, побачимо. Тут в Північній Австралії дуже багато таких от термітників. Це досить великі, бувають ще менші, і часто вони дуже цікавих форм, інколи нагадують людей. Ми навіть сьогодні зранку бачили, як люди там одному термітнику вдягнули кепку, там футболку, і він як мужчина, і біля нього аля такі баришні стоять, його обняли. От дуже гарно. От їдемо ми, і дуже гарно за цим всім спостерігати. Тверда ця глина з бадиляками. Як вони це робили? Скільки років? От трудяги. Збудували собі хатку нічогеньку. Ви знаєте, тут через кожних кілька десятків кілометрів в Австралії є такі кемпінги. Не пам'ятаю, чи я вже казала, але є платні, а є безкоштовні. От ми зараз зупинилися в безкоштовному. Бачите, тут такі столики красиві, смітники, урни, спеціальні місця для барбекю, є навіть питна вода, туалет. Дуже гарно, затишно, так мило. Так що ми сьогодні будемо ночувати тут. От, а зараз будемо пити чай перед сном. Що там наше вогнище? Як завжди, пічка Бонда з нами. Чудовий друг в далекій мандрівці. Сьогодні ми бачили стадо кенгуру. Вони просто скакали десь так 30-40 метрів від нас. Але це неможливо було злапати цей кадр, тому що вони так швидко промчали. Ми аж ледве оговталися. Не могли повірити, що це ми побачили на власні очі стільки кенгуру. 6 ранку. Ми встали ще затемно. Покидаємо кемпінг, їдемо далі, тому що поки сонця нема, треба трохи рухатись, бо потім, коли воно вийде, то млосно і спекотно. Будь. Люди ще там. Я не знаю, це для нас справжнє випробування, ця Австралія, хоч це і суперцивілізація, мега розвинена країна, але, знаєте, для велотуриста це дебрі і глушина, глухомань, безлюддя повне. Відстань між населеними пунктами
80-100 кілометрів це нормально. Далі, кажуть, буде ще більше. Трохи на південь. Ну, а про спеку я взагалі мовчу. Це буває 40 градусів, може і навіть більше. В день їхати практично неможливо, це десь з 12 до 3 години. І ми зупиняємось, де є хоч якась тінь, і перечікуємо цей час.